Квантова фізика та психологія можуть здатися абсолютно непов'язаними між собою. Але деякі вчені вважають, що ці дві галузі багато в чому перетинаються. Вони намагаються передбачити, як певні системи можуть поводитися в майбутньому. Різниця полягає в тому, що квантова фізика має на меті зрозуміти фундаментальну природу частинок на атомному та субатомному рівнях, тоді як психологія намагається пояснити людську природу. У своєму попередньому відео я обговорювала основні поняття квантової фізики та як це стосується нашого розуму. Тож сьогоднішнє відео є продовженням попереднього. Квантова фізика вчить нас, що все навколо нас існує в стані чистої ймовірності, поки ми, як спостерігачі, не будемо взаємодіяти з ним. Усе, що ми знаємо та переживаємо, складається з крихітних частинок. І це не лише матерія, а й наші думки, слова та дії. Думки виникають у результаті фізичного та енергетичного процесу. Без фізичної та енергетичної матерії не існувало б думки. Фізична основа думки – це науковий факт. Вона утворюється в результаті активації нейронів і синапсів, які генерують мозкові хвилі. Після того, як думка сформувалася, вона має власний енергетичний процес і продовжує існувати у Всесвіті. Ще в 391 році до нашої ери грецький філософ Платон постулював закон спорідненості, згідно з яким подібне тягнеться до подібного. Відтоді багато вчених працювали із цією моделлю, яка називається обмінною взаємодією в квантовій фізиці. І саме тут, повертаючись до квантової психології, припускається, що наші думки та сприйняття мають величезний вплив на те, як ми відчуваємо світ. Адже насправді негативні моделі мислення впливають на все в нашому житті, від здоров'я до благополуччя та щастя. Пояснення полягає в тому, що наші думки стають реальністю і в переносному, і в прямому сенсі. Захоплюючи дослідження щодо сили слів і думок провів японський дослідник Масару Емото, який стверджував, що людська свідомість впливає на молекулярну структуру води. Під час експерименту він наповнив кілька скляних ємностей водою, а потім приклеїв до деяких банок різні вислови. Приміром, «Мене від тебе нудить», «Я тебе вб'ю», «Адольф Гітлер» або «Дякую тобі» чи «Любов». Інші ємності з водою були піддані впливу різноманітної музики, від важкого металу до класики. А потім усі банки заморозили, а кристали, що утворилися, сфотографували. Незважаючи на те, що вода в банках надходила з одного джерела, була налита в однакові скляні ємності і заморожена тим же самим способом, усі кристали значно відрізнялися один від одного. Ті банки з водою, що піддавалися негативним стимулам, мали кристалічну структуру, у той час як позитивні стимули сприяли утворенню красивих симетричних кристалів, як сніжинка. Вода, що слухала важкий метал, взагалі не мала кристалів, тоді як вода, яка піддавалася дії спокійної музики, мала красиві симетричні кристали. За результатами свого дослідження Емото зробив висновок, що думки та свідомість дійсно впливають на наше оточення. Емото критикували за поганий експериментальний план і за те, що він не поділився деталями свого експерименту із науковим світовим товариством. Його навіть назвали псевдонауковцем. Проте його книга «Приховані повідомлення у воді» стала бестселером New York Times. Вчені когнітологи, які вивчають інтелект і поведінку, виявили, що люди часто поводяться нераціонально. Спроби передбачити те, який вибір зробить людина за допомогою класичних теорій ухвалення рішень, не завжди вдалі, тому що люди не завжди поводяться так, як очікується. Сучасні дослідження показують, що поведінку людини можна добре пояснити за допомогою квантової теорії ймовірності.
У 2020 році було опубліковано дослідження китайських учених, яке підтвердило ідею квантового пізнання на нейронному рівні. Вчені дослідили, як принципи квантової механіки можуть допомогти психологам краще передбачити ухвалення рішень людиною. Вони спостерігали за тим, які рішення ухвалювали люди під час виконання відомого психологічного завдання. І водночас відстежували мозкову діяльність учасників експерименту. Сканування показало конкретні ділянки мозку, які можуть бути залучені в процесах мислення, подібних до квантових. Інше дослідження, опубліковане в 1992 році, вивчало ефекти міркувань і вибору. Учасники робили ставки на те, чи впаде підкинута монета орлом чи решкою. Якщо випадав орел, то людина вигравала $200. Якщо решка – $100. Учасники також могли кинути монету двічі. Цікавим є те, що більшість людей вирішували кидати монету двічі, незалежно від того, чи призвів перший кидок до виграшу чи програшу. Схоже, що переможці робили ставку вдруге, в надії виграти гроші, незважаючи ні на що. Тоді як ті, що програли, робили ставки вдруге, намагаючись компенсувати свої втрати. Але якщо гравці не знали результату першого підкидання монети, вони рідко грали вдруге. Отже, коли перше підкидання відоме, воно не впливає на наступний вибір. Але якщо невідоме, то це має значення. Цей парадокс не вписується в класичну теорію навчання з підкріпленням, яка передбачає, що об'єктивний вибір мусить завжди бути однаковим. Тим часом квантова фізика враховує невизначеність і передбачає цей дивний результат. Вона припускає, що перше підкидання монети призводить до виграшу та програшу одночасно. Подібно до того, як певний електрон може бути тут чи там у певний момент. Подібно до того, як невизначеність існує в субатомному світі, що називається суперпозицією, у квантовій фізиці її також можна застосовувати до процесу прийняття рішень людиною. Квантова теорія пояснює невизначеність людських міркувань. Людина може перебувати в стані, де і згода, і незгода одночасно мають потенціал. Ми часто не бачимо цієї невизначеності навколо нас у більшому масштабі. Як от ми можемо передбачити посадку літака в пункті призначення, якщо знаємо його швидкість, напрямок і силу вітру в час вильоту. Але якщо ми подивимось на електрон, ми більше не можемо передбачити. Ми не можемо знати точне місце знаходження та імпульс даного електрона. Ми просто можемо обчислити ймовірність того, що частинка може з'явитися в певному місці, подорожуючи з певною швидкістю. Теорії класичної психології ґрунтуються на ідеї, що люди намагаються діяти, щоб отримати якомога більше позитивних результатів і уникнути негативних наслідків. Або іншими словами, вони приймають рішення, щоб максимізувати винагороди та мінімізувати покарання. Але насправді люди не завжди так поводяться, оскільки їхні суб'єктивні відчуття щодо ситуації підривають їхню здатність приймати об'єктивні рішення. Тому остаточний вибір людини часто невідомий і непередбачуваний. Переконання людей щодо результату певного рішення, незалежно від того, хороше воно чи погане, часто підказує, яким буде їх остаточний вибір. У такий спосіб переконання людей взаємодіють, заплутуючись із їхніми можливими діями. Квантова психологія – це ще неофіційно визнана галузь психології, а підхід. Розглядаючи психічні явища через призму квантової теорії, можна сказати, що наші думки, енергія, можуть стати фізичними, матерією. Але чи означає це, що якщо ми хочемо виграти в лотерею, усе, що нам потрібно зробити, це сильно подумати про це? Ні, це не так. Тому що, спираючись на субатомні закони, ми можемо говорити лише про ймовірності та можливості. Із квантової точки зору абсолютно всі можливі комбінації відбуваються одночасно.
Водночас існує нескінченна кількість можливих енергетичних шаблонів певної частоти у Всесвіті. Тобто всі можливі події потенційно існують як електромагнітні шаблони у квантовому полі. Поєднуючи те, що ми думаємо, що ми відчуваємо і як ми поводимося, ми створюємо стан буття, що є своєрідним електромагнітним шаблоном, чи то відбитком в просторі. І цей відбиток впливає на все в нашому світі. Отже, ми маємо силу залучати бажані ситуації у своє життя нашими думками та поведінкою. Як квантова психологія, так і традиційна психологія показують, що думки, почуття та переконання дійсно впливають на наш життєвий досвід і результати. Ми всі маємо власний унікальний погляд на Всесвіт. З квантової перспективи те, як ми спостерігаємо або сприймаємо наш Всесвіт, значною мірою визначає те, що відбувається в ньому. Наші персональні фільтри або, іншими словами, програмування мають великий вплив. Вони є важливою частиною нас і захищають нас від перенавантаження інформацією. Так само, як відбитки пальців, наші системи фільтрації також різні. Вони розвиваються упродовж життя під впливом досвіду, установок, які ми отримали в дитинстві, суспільних норм і так далі. Ці фільтри допомагають нам розвивати і підтримувати свою індивідуальність, унікальний погляд на світ і особисті переконання. Вони дають нам змогу визначити себе як особистість та сформувати власні погляди на все, що нас оточує. І хоча наші фільтри можуть бути корисними та робити нас тими, ким ми є, вони також можуть стати перешкодами. Але якщо ми обійдемо ті наші фільтри, які обмежують нас, ми можемо вийти за межі наших можливостей. Певні зміни можуть відбутися на свідомому рівні. Багато психотерапій, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія, спрямовані більшою мірою на свідомі зміни. І це добре спрацьовує для багатьох. Але таких змін не завжди достатньо. Загалом наш досвід є результатом нашого сприйняття. Складність полягає в тому, що багато факторів, які впливають на наше сприйняття, працюють на підсвідомому рівні. Нашу свідомість і підсвідомість найкраще описати як айсберг. Свідомість – це вершина, яка височіє над водою. Вона складає приблизно 12%. Свідомість – це наше мислення, наш центр прийняття рішень і бадьорий стан розуму. Наш свідомий розум виконує 5 основних функцій – аналіз, раціоналізація, сила волі, функціональна пам'ять і довільні функції тіла. У той час, як наша підсвідомість займає інші 88% і знаходиться під водою. Це енергетичний центр або материнська плата нашого тіла, якщо провести аналогію з комп'ютером. Отже, поки підсвідомість працює належним чином, ми не усвідомлюємо, що ця частина розуму взагалі існує і буквально керує нашим життям. Наша підсвідомість не може мислити чи міркувати, вона просто відчуває. Вона контролює те, ким ми є, як ми реагуємо і в що ми віримо. Наші звички є функцією нашої підсвідомості. До того ж, вона захищає нас від реальних і уявних небезпек. Проблема в тому, що ми зазвичай витрачаємо занадто багато часу, прислухаючись до гучних свідомих 12%. У той час, як саме через підсвідомість ми можемо змінювати свої переконання та поведінку. Прикладами інструментів, спрямованих на підсвідомість, є гіпноз, майндфулнес, практики релаксації та візуалізації. Підводячи підсумок, можна сказати, що є лише одна квантова теорія. Фізики використовують її, щоб робити прогнози, які завжди відповідають дійсності. Отже, квантова теорія є найбільш перевіреною та найточнішою теорією з усіх відомих. Є переконливі докази того, що люди є також квантовими системами. Але ідеї квантового розуму є гіпотезами, оскільки на сьогодні проведено ще замало досліджень. Такі дослідження мають багато теоретичних, практичних та етичних проблем.
Сподіваюся, незабаром ми дізнаємося більше. Дякую за увагу, до зустрічі!